Для людей це було дуже в кайф. Чи зникло те телебачення, яке ми знаємо? Дайте нам це, здивуйте нас чимось. Телебачення – це найголовніша розвага, яка була в житті. Я згадую ті часи з дуже теплими емоціями. В цьому випуску CBN, присвяченому радіо та телебаченню, ви дізнаєтеся, хто виробляє левову частку контенту, якому джерелу інформації найбільше довіряють люди, та те, як раптово на кіровоградців колись навалилася лавина радіо. Це був такий ефект, такого досі не було. Таке радіо було в Києві, було в великих містах, а в Кіровограді його не було. І з одної сторони, ми самі не знали, як його робити. У нас не було великого досвіду, у нас не було, скажімо там, якоїсь практики. Для людей це було дуже в кайф, тому що ти міг на вулиці слухати улюблену музику, ти міг замовити її. Прямо за телефоном зателефонувати, передати якийсь привіт якоїсь там коханій, мамі і так далі. Це було дуже популярно. Приблизно в цьому часовому періоді набуває все більших обертів телебачення. Раніше обмежене кількома каналами, воно розширюється в обласному центрі й державі загалом. Початок 90-х, три канали. Буквально три канали. Перший, другий і УТ-1. От, і десь там канал Кіровоград, який виходить разом з УТ-1, там деякі там години мовлення. Потім цих каналів стало там десяток, а потім це ефірні канали. Потім з'явився кабель, і відповідно, паралельно з'являвся кабель, відповідно, можна було брати піратські канали. Саме поширення інформації на глядачів та слухачів тоді створило ефект бомби. Доступ до різноманітних розважальних радіо та телепередач, нові та цікаві формати та доступ до музики спричинили неабиякий фурор серед тогочасних споживачів контенту, розповідає колишній радіоведучий. Його знали за псевдонімом «Діджей Вітер». Ефір радіо став популярний, це було модно його слухати. На початку це було тільки розважальне радіо. Для водіїв, для тих, у кого є приймачі. І потім тільки за декілька місяців ми змогли зробити якісь місцеві новини. Саме через радіо можна було швидко поширити потрібне повідомлення. Тому воно було популярним ще й через це. На той час у нас не було настільки оперативних засобів донесення інформації, то ді було тільки, на мій погляд, три канали засобів масової інформації – це телебачення, радіо та газети. І радіо було найоперативнішим. Місцеві новини, чи будь-яка новина, чи будь-яке оголошення, чи там про ДТП, чи пробку, чи якісь там, що там трапилось в місті, це дуже оперативно доводилось до слухачів. Втім, з часом все змінилося. Тогочасне найоперативніше мовлення сьогодні вже замінились сучасні соціальні мережі. Це наглядно демонструє статистика. Майже 78% людей використовують саме їх як джерело отримання інформації, тоді ж як радіо для цього використовують близько 34% споживачів. Найменше радіо слухає молодь віком від 18 до 27 років. Серед опитаних це менше 26%. Радіо зараз слухають ті, хто готовий до того, щоб сприймати ту музику і інформацію, яку йому пропонують. Тобто ти не вибираєш сам, ти вибираєш там якийсь радіоформат, якусь радіохвилю, але ти не вибираєш там ні виконавця, ні музику, ні якісь програми, ти не слідкуєш за цим. Що тобі дають, те ти і сприймаєш. Коли ми працювали, знову ж, більшість людей була не тільки готова це, а їм це подобалось. Дайте нам це, здивуйте нас чимось, дайте нам щось нове, дайте нам якесь старе забуте. Це було їм цікаво. Наш контент сприймався цілковито. І музичний, і інформаційний, і розважальний, і рекламний в такому числі. Подібна доля спіткала і розважальний радіоконтент. Разом з технологіями, за словами Віктора Аджамського, змінилися і слухачі. Я не думаю, що прямо радіо вбив доступ до всесвітньої фонотеки через ті ж Spotify і інші там додатки. Я думаю, просто змінилися часи самого слухача. Самому слухачу зараз не це потрібно. Зараз це не так затребувано, бо зараз кожен з нас має доступ до будь-якого альбому, будь-якого виконавця, і тому радіо як джерело якоїсь музики, нової музики чи просто музики, воно не таке важливе. Хоч смартфони вже й були, мобільні телефони, але вони не могли дати тобі ту фонотеку в кишені, яку ти маєш зараз. Там не було ні Spotify, не було такого об'єму обсягу пам'яті в телефонах. Тому просто маючи в кармані, в кишені маленький приймач і навушники, ти
обладаєш, ти маєш доступ до великої фонотеки. Схоже на те, що така ж доля спіткала і телебачення. Втім, не все так просто, як може здатися на перший погляд. Тобто, чи зникло те телебачення, яке ми знаємо? Певною мірою, бо ми його не так дивимося, як, наприклад, якщо в мене є сучасний телек смарт, та, то я не, зазвичай не дивлюсь телевізор. В мене є YouTube і інші, Megogo та інші такі платформи. Цей контент зараз, телебачення, виробляє не тільки для ефіру, а й для YouTube, на якому воно монетизується. Я, наприклад, теперішні серіали, сучасні українські, цього річ я дивився на офіційних каналах Ютуба. Але з іншого боку, хто зараз є найбільшим виробником контенту в Україні, мається на увазі такий, ну, той, що найбільше дивляться, так це і досі телебачення. Хоч 78% опитуваних і отримують інформацію із соціальних мереж, втім часто цей контент виготовлений за принципом телевізійних стандартів, а іноді транслюється по телебаченню, а паралельно мовник поширює його і в соцмережах. Саме ж телебачення також не втратило популярності, понад 62% людей черпають інформацію звідти. Цікавим є те, що телебачення – це платформа, якій довіряють найбільше опитуваних – 61%. Єдине, що з'явилося ще більше, це фрагментація аудиторій під особливості сприйняття. Наприклад, я люблю новини і не дивлюсь серіали, то наш мені універсальний канал дає і серіал. Зараз телебачення робить, вони викладають умовно там новинний контент на один канал, да, там, на канал новин свого телеканалу, а там розважальний контент на другий канал, а ці серіали на третій канал. Таким чином вони збільшують покриття аудиторії. За великим рахунком, в телебаченні змінилося тільки те, як воно розповсюджує контент, а все інше працює. Наразі ж змінився підхід до розповсюдження контенту. В мережі його можна проглядати в зручний час та всіляко з ним взаємодіяти. Телебачення тоді зробило твоє життя таким чином, щоб те, що ти хотів подивитися, ти міг подивитися по телевізору на тому чи на іншому каналі. Тобто телебачення підлаштовувалося під людей і підлаштовувало під себе під людей. Втім, час не стоїть на місці, а разом з ним і технологічний прогрес, який дозволив відцифрувати та поширити все, що колись було в обмеженому доступі. Ця доступність, вона не те, що вбиває, вона знижує цінність. Вона знижує цінність того, що ти мав раніше. І це стосується і радіо, і будь-якого творчого продукту. І музики, і там, і фільмів. Я згадую ті часи з дуже теплими емоціями. Я думаю, що оця доступність, вона вбила багато що.